Михаїл Булгаков. Мало хто з нас, українців всіх національностей та віросповідань, не читав, а в самому крайньому випадку не бачив, бодай, одну з двох екранізацій роману видатного київського письменника. «Майстер і Маргарита». Автор називав його закатним, працював над текстом практично до останнього подиху. Здається, ми знаємо про цей текст все. Знаємо його героїв, їх походження, долю, слова, улюблені страви, дії, спеціалізацію. Як земну, так і потойбічну. Кожного разу, перечитуючи текст, знаходимо нові нюанси, нові смисли та їх відтінки. Перебуваємо під враженням і містерії старозавітного Єрушалайму, і реалій сталінської Москви. Нас не відпускають бал сатани, будинок Грибоєдова, нехороша квартира, палац царя Ірода, театр Варієте. Насмілюся ствердити, ми знаємо про його сюжет та героїв все, і ми не знаємо про них нічого. Адже «Майстер і Маргарита» – це роман-містерія, роман-шифр, роман утаємничених смислів. Здається, їх неможливо розшифрувати і, отже, зрозуміти. Це спробував зробити видатний київський літературознавець Альфред Барков. Його текст докорінно суперечить усталеним поглядам як на нашого знаменитого земляка, так і на його головний твір. Альфред Барков зумів вийти за межі стереотипних уявлень про Булгакова, Майстра, Маргариту, Воланда, Єшуа, Понтія Пілата. Він написав текст, який не раджу читати на електричці по дорозі на дачу. Альфред Миколаєвич залишив текст, який радикально змінює уявлення про Булгакова, літературу, життя і про нас самих. Якщо вас це не лякає, вперед за мною, читачу. Саме так закликав Михаїл Булгаков. Я відгукнувся і на заклик Булгакова, і на пропозицію Баркова. І тепер точно знаю все. І про Масаліт, і про Фаленське вино, і про те, чому Іванушка Бездомний перетворився на Івана Миколаєвича Понирєва. І чому шпага Воланда не давала тіні. Альфред Барков. «Майстер і Маргарита. Альтернативне прочтення. Моя книга».